Зараз ми з вами поговоримо про пост шоу проекту Холостячка як вийти заміж. І зараз в цьому випуску ми дізнаємося, чи разом залівака з його обраницею, а також він так чуттєво торкався до її живота, чи не вагітна вона і коли у них весілля. А ви мені напишіть у коментарях, яке шоу вам більше подобається: Холостяк чи «Холостячка». Тема постшоу сьогодні: звідки береться тяжідня чоловіка і жінки одне до одного. Як зароджується пристрасть? А сьогодні у нас серед експертів, як завжди, Жель Ветру, замість Арифні Люберевич-Торхова. Ну і звичайно сидять хлопці-холостячки. І в гостях залівако зі своєю дівчиною поки що. Але вона всього лиш дівчина поки що. Вони так само живуть разом, вона не вагітна.